Чекаю. Угу. Друга частинка відео. Як верхню частинку? Я підкреслю форму рушки, проведу по контуру листа. Хто вже почав малювати верхню частинку, можна цей контур додати після. Верх грушки прикрашається зернятком. Зернятка – це просто відбиточки пензлика котячки. Пензлик котячки можна використовувати на весь розмір, тобто, коли ми ставимо повністю на п'яточку ручка вертикально до паперу, або коли ми не повністю притискаємо, і в нас виходить менше зерня. Такі кривенькі. Ні, класа не довга, а мені виходить, де вона точно тонка, а мені вона ж кривенька. Смотри, смотри. Прям перпендикулярно. Спина на эту. Для того, щоб виходило до неї, ми відкінчуємо на п'ятку. І обов'язково, коли набираємо фарбу, оцей кінчик, якщо тут збирається фарба на кінчику пензлика, ми знімаємо. Знімаємо на чорну. Можете сильніше притискати, щоб аж щоб от стояло там на листі. А коли виконуємо оздоблення, тоді працюємо з самим-самим кінчиком пензлика. І ця техніка буде однакова як для малесенького пензлика котячки, так і для великого. Самим-самим кінчиком. Ні, я все малював, тому що в мене нічого не пишеться. А потім, коли воно просохне, я ще раз зроблю. Коли сама грушка і листя вже додано оздоблення, тоді ми виконуємо зведення композиції. Перший етап любої роботи Петриківської це коли ми набираємо великі елементи. Потім ми додаємо оздоблення вже котячим пензликом елементам, а тоді композицію зводимо в одну. Як це? А зараз у нас окремо грушка, окремо листя, ще якісь гілочки не наведені. І ось на даному етапі ми з'єднуємо в одну композицію. Коли малюємо букет, з'єднуємо в один букет, в гілку. Зведення я виконую зеленим кольором, можна брати коричневий. Я зараз просто не виполоскала пензлик після червоного, вмочила в зелений. І в мене підмішується тут і зелений, і червоний. І виходить темний колір, який якраз їм буде гарно для гілки. Слідкуємо, все приєднано, а коли все приєднано, можна додати ось ті осьові лінії, які є позначені на вашому ескізі.
далі вже фінальний етап, коли ми на ці гілочки одягаємо травинки. Травинки можна додавати ось такі, наприклад, колючі, коли я назовні гостренькі виводжу. Можна додавати видовжені травинки. Можна додавати кругленькі. Можна чергувати. Основне це буде, коли в основі самої травинки більшенькі елементи, а ближче до кінчика меншенькі. Кольори можна поступово підмішувати з тих, що є на паліті. Якийсь я буде основний колір, у мене зараз зелений, а інші я просто час від часу кінчик пензлика вмочаю то в зелену барву, то в оранжеву. Можна виконувати оздоблення і одним кольором. Це вже саме діло смаку. Комусь подобається так, комусь по-іншому. Я люблю, коли в травиці змішуються кольори. Тут немає одного правила. Травичка – це завжди творчість. В петриківському розписі ще цей етап називають петушінням роботи. Ми чергуємо гострі елементи з м'якими крапельками. Нині у нас такі дві травинки, які ростуть в різні сторони. Одну, другу. Що між ними? По-перше, до грушки додамо таке оздоблення низу, яке є у грушу ягод. А далі знову ж таки, ось так я пропоную додати зерно. На півколом з'єднання. На зразочку ви можете побачити блакитні квіточки. Їх також можна додати. Можна додавати їх без попереднього ескізу. Я покажу, як оздоблювати нашу композицію ягідками в якості додаткового елементу. Візьму не квіти, а ягідки. І ось для ягідок потрібно вивести трішечки в боки тоненьких ліній, щоб в нас було на що одягнути ці ягідки. Ягідки в петриківському розписі додаються чи то пальчиком, чи то соскою, чи піпеткою.
Там, де ось такі темні травинки, там можна додати травинки поряд або трішечки поверх світлішим кольором. Ось на фінальному етапі беремо піпетку, або, якщо немає під рукою піпетки, можна пальчиком і додаємо відтиск. І виробити його. Ну, тоненькі гілочки. Ці ягідки не обов'язково будуть у тих місцях, що й у мене, у вас будуть в інших. Знову ж, я взяла червону фарбу. До даної композиції буде пасувати і блакитна, буде пасувати рожевий, буде пасувати оранжевий. Якщо помічали, на грушці завжди є такі невеличкі точечки, які позначають її стиглість. Точечки можна додавати олійчиком, вмочаючи вістря олівчика у фарбу або зворотнім боком пензлика, якщо він загустий. Будь-яким загустреним предметом. Мене в руках дот. Можна й таке. З віку у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінія. Хтось приєднався, мабуть. Хтось приєднався. Доброго дня, пані Олено. Вимкніть, будь ласка, мікрофон. Вибачте. Дякую. Також декілька точечок можна додати. Там закривають, але це не там.
Беріть новим кольором, додаю ецентр до ягідок. У кожної ягідки є ніби напрям її погляду, носи. Це дуже помітно у ягід смородини, наприклад. І ось цей такий, здавалось би, маленький елемент, він дає ягідкам схожість, більшу схожість до ягід. Можна додавати, можна ні. Мені дуже подобається додавати на жилки листочки, саме такого типу листочків, як ми малювали сьогодні, крапочки. Знову ж таки, це чимось загостреним чи зворотнім боком пензлика, чи олівчиком, чи дотсом. Я ставлю центральну крапочку, а від центральної не вмочую цю фарбу. Ось так. В один бік, тоді вмочую центральну крапочку і в інший бік. Так виходить, що поступово у нас крапочки зменшують. Фінальні роботи. Я тут залишила один вусик. Можна підпис вписувати в роботу або просто знизу. Я підписую роботу. Ставлю свої ініціали. Ось така грушка у нас вийшла. Це сестричка грушки, цієї, що я малювала вчора. Ось така грушка виходить, коли ми за основу беремо світло-жовте. А сьогодні я взяла світло-червоне. Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Чекаю ваших неповторних авторських робіт. Викладайте в групі, в соцмережах, відмічаючи канал Ukrainian Art. І до наступних зустрічей.